Вони під обстрілами втекли з блокадного Маріуполя і знайшли порятунок у Дніпрі. Зараз ми розповімо історію про родину, яка втратила домівку, але не віру та сили. Тепер ці люди допомагають іншим переселенцям, а в перервах між волонтерством мріють повернутися додому та відбудувати те, що знищили російські окупанти. Про допомогу своїм – далі в сюжеті. Місяць тому їхнє життя перетворилося на пекло. Бомбардування й обстріли, нестача їжі та води, відсутність опалення та світла. Про таке не життя, а існування, розказує пані Ельміра. Їй разом із родиною вдалося втекти з окупованого Маріуполя до Дніпра. Дом було попадання. Дом ми покинули в початку марта, тому що не було ні окон, ні газу, ні світла, ні зв'язку. Мені муж просто побоявся залишати вдома одну. Отак от і виїхали, жили на роботі майже 2 тижні. А потом, когда уже и работа, собственно говоря, начала распадаться тогда, было принято решение, что мы выезжаем, что ну хоть как-то, но надо пытаться спастись. У Дніпрі родині Ельміри надали прихисток волонтери, теж переселенці з Маріуполя. Їхні історії схожі. З першими російськими пострілами сім'ї знайшли порятунок у Дніпрі, а тепер допомагають таким, як і вони. Ну, помогаем, чем сможем. Приезжают знакомые с Мариуполя сейчас, когда могут выехать. Мы им ищем жилье, какие-то продукты, средства на жилье. Ребята приехали тоже недавно с Мариуполя, сказали, им нужны продукты, там, средства гигиены. Мы закупаем, лекарства просят какие-то там. Поэтому чем можем, тем помогаем. Окрім продуктів та медикаментів, волонтери допомагають і житлом. До доброї справи долучилися і ріелтори. Разом підбирають тимчасову оселю для кожного, хто цього потребує. Люди дають абсолютно без проблем, розуміють цю ситуацію, яка... Без оплати. Щоб хоча б елементарно прийняти душ, віддихнути, поспати спокійно. Це на якийсь определений період, щоб перестати або щось знайти більш підходяще. Можливо, на длительний період, щоб зняти. Ось такі величезні пакунки чи не щодня курсують до переселенців. За логістику відповідальний батько Анни, пан В'ячеслав. Моя основна роль – це допомогти дітям поїхати. Закупить продукты питания для детей и взрослых, которые приехали сюда с Мариуполя. На данный момент сделали 2 ходки, но еще занимаемся. У нас приезжают знакомые, близкие, которые по возможности сюда пересекают. Мы стараемся організувати їм першу зустрічу. Фінансово родині волонтерів допомагають і друзі за кордону – з Італії, Японії та інших країн. Тому, об'єднавши зусилля, можна не лише допомогти нужденним, а й побороти ворога. Віримо в перемогу, сподіваємося, вважаємо ним, говоримо, от ще трохи і перемогемо. І зробимо те, що ще не зробили. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий».